Дату встановлено. Розраховую координати місця. Вмикаю квантовий прискорювач. Подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. 9 грудня на календарі, друзі, саме цього дня у 1905 році у Франції прийнято закон про відокремлення церкви та держави. У 1909 році створений футбольний клуб «Боруссія Дортмунд». Усі футболісти чудово знають цей клуб і до сих пір, і тим паче, що футбол, знаєте, друзі, йдуть роки, а він з моди просто не виходить. У 1968 році у Сан-Франциско на професійній конференції Дуглас Карл вперше публічно продемонстрував винайдений ним пристрій комп'ютерну мишу і гіпертекст. Ось так, друзі, саме Дуглас Карл у 1968 році. Уявляєте? Ну, практично 50 років, друзі, пройшло з того часу. Ось і... Це говорить про те, що ну, сьогодні просто уявити собі комп'ютер без мишки, так, якою ми користуємося, ну, дуже важко. Ну, в якійсь мірі вже стало легше через гаджети, через планшети, але все ж таки до сих пір мишка комп'ютера ніяк не виходить і заміни поки їй немає. У 1997 році зробили перший телефонний дзвінок у мережі мобільного зв'язку «Київстар» в Україні. 2004 рік набрали чинності ухвалені Верховною Радою України закони про зміни до Конституції та особливості проведення голосування 26 грудня на виборах президента України. 2007 рік у Ялті відкрито пам'ятник Тарасові Шевченко. А ось у 2011 році заявила про закриття українська студія GSC Game World, яка розробила відомі ігри. Ну, я думаю, усі підлітки, комп'ютерщики чудово розуміють такі ігри, як Сталкер, Козаки, Сталкер 2, які стали світовими. Ось проекти компанії були просто-напросто заморожені. Ось такі, друзі, події. Знаєте, ще чимало подій відбулося цього дня, і багато видатних людей народилося. Ось, а єдине, друзі, що хочеться, знаєте, мені завжди говорити про... саме про що говорити у рубриці «Подорож» сьогодні, це те, що дійсно кожен день він цінний. Тому, друзі, пам'ятайте, що 9 грудня – це новий день, це новий подарунок, який дав вам Господь. І бажаю, щоб ми усі разом прожили цей день дійсно... мудро, правильно і шукали Божої волі і робили те, чого Бог хотів би зробити через нас сьогодні. Тому, друзі, давайте творити прекрасне і ділитися добром, яким Бог наділяє кожного з нас.